Усім привіт, це канал Альфа Центавра. Взагалі, випуски формату Digest Plus виходять у першу середу кожного місяця. Але зараз початок року, новин у принципі не так багато, тож ми з головним редактором Марком Романовим дали можливість редакції відпочити і публікуємо ось такий змішаний випуск Digest-у. Тут будуть і минулорічні новини, і трохи свіжіші, і підсумки, тобто все, що ви любите. Анонсувати новини не буду, зараз самі все побачите. Заварюйте торішній сміх, ми переходимо до першого випуску новин у 2024 році. Під час свого 57-го обльоту Юпітера автоматична міжпланетна станція NASA Юнона підійшла до супутника-гіганта Іо ближче, ніж будь-яка інша місія за останні два десятиліття. 30 грудня зонд пролетів за 1500 кілометрів від поверхні небесного тіла, зробивши 6 його знімків. Ближче до Іо підбиралася лише інша АМС НАСА – Галілео, що пролетіла за 181 кілометр від супутника у 2001 році. Під час прольоту Юнона не тільки сфотографувала найбільш вулканічно активне тіло сонячної системи, а й зібрала про нього деякі корисні дані. Наступне зближення зонда з Іо очікується 1 лютого. Апарат пролетить повз супутник приблизно на тій самій відстані, що й 30 грудня. Ті, хто брав участь у нашому голосуванні за головні космічні події року, знають, що європейська ракетобудівна промисловість 2023 року відзначилася настільки, що заслужила потрапляння в номінацію «Розчарування року». І про найкурйозніший епізод у галузі стало відомо саме в грудні. Справа стосується носія легкого класу Vega, розробником якої є італійська компанія Avio. Четвертий ступінь ракети оснащений українським рідинним двигуном RD-843, який живиться від 4 паливних баків. У чому ж, власне, курйоз, запитаєте ви? Ну, загалом, 2 з 4 баків ступені просто зникли. Видання European Space Flight отримало повідомлення про це ще в жовтні, проте підтвердити його свідченнями від другого джерела вдалося лише на початку грудня. Баки перебували в виробничому цеху Avio в Колеферро, де проводилися ремонтні роботи. У якийсь момент після їх завершення виявилося, що обидва баки зникли. За словами першоджерела, їх не було введено в систему управління активами компанії, що відстежує місце розташування всіх критично важливих компонентів Avio. Пошуки баків безрезультативними не виявилися. Їх знайшли розчавленими на сміттєзвалищі поруч із металевими відходами. Примітно, що Європейське космічне агентство, яке безпосередньо виділяє Avio багатомільйонні грошові субсидії, розслідування цього інциденту проводити відмовилося, навіть незважаючи на те, що компанія до останнього не ділилася фактом зникнення паливних баків. Наразі в Avio немає можливості придбати нові баки для фінальної місії ракети Vega, оскільки всі лінії виробництва компонентів носія було зупинено. У підсумку, для того, щоб запустити європейський супутник спостереження Землі Sentinel-2C вчасно, компанії доведеться зробити одне з двох – або задіяти паливні баки, що використовували у кваліфікаційних випробуваннях Vega понад 10 років тому, або спробувати подружити збільшені баки 4-го ступеню ракети Vega-C із 4-го тим ступенем старішого носія. І незалежно від того, яке рішення ухвалить компанія, їй навряд чи вдасться провести останній пуск Vega в першій половині поточного року, як планувалося раніше. Інженери Центру космічних польотів НАСА імені Маршалла успішно протестували створений за допомогою 3D-друку прототип обертового детонаційного двигуна. У теорії, ракетний мотор нового типу дасть змогу забезпечити на чверть ефективніше згоряння палива. Його вогневі випробування тривали понад 4 хвилини, при цьому агрегат видав тягу 26 кН. За словами інженера Томаса Тізлі, який керував випробуваннями, така тривалість роботи відповідає типовим вимогам для двигунів посадкових модулів або далекокосмічних місій. Основною метою випробувань був збір різних даних, які дадуть змогу зрозуміти, яким чином можна масштабувати камеру згоряння двигуна для різних класів тяги, щоб зробити мотор якомога більш багатозадачним, здатним знаходити застосування в різних системах, зокрема у пілотованих посадкових. Японський стартап Axel Space залучив інвестиції. Компанія отримала 6,24 мільярда єн у рамках інвестиційного раунду серії D. Сума, еквівалентна 44 мільйонам доларів США, надійшла від 9 японських компаній і венчурних фондів, а сукупний обсяг залучених стартапом коштів досяг майже сотні мільйонів доларів.
Наразі Axel Space має в розпорядженні 5 малих супутників спостереження Землі, які постачають знімки середньої роздільної здатності через платформу Axel Globe. Отримані інвестиції дадуть змогу компанії розширити своє супутникове угруповання. Однак фірма не надала деталей цього плану. Крім того, Axel Space спрямує частину коштів у програму Axel Liner, у рамках якої вироблятиме малі супутники для сторонніх замовників у співпраці з компаніями Misumi Group і Yuki Holdings. Очікується, що перший такий супутник вирушить на орбіту вже цього року. Ще зі світу новин країни Сонця, що сходить. Японський посадковий модуль SLIM вийшов на навколомісячну орбіту. Запущений 6 вересня п'ятиопорний апарат зробив це 25 грудня і зараз перебуває на витягнутій орбіті з перицентром у 600 кілометрів та апоцентром у 4000. Згідно із заявою Японського агентства аерокосмічних досліджень, SLIM перебуває в нормальному стані і незабаром почне змінювати траєкторію руху, до середини січня вийшовши на кругову орбіту висотою 600 кілометрів. Очікується, що модуль вартістю близько 120 мільйонів доларів здійснить примісячення в кратері Сіорі 19 січня. У разі успіху Японія стане п'ятою країною у світі, яка здійснила успішну висадку на місяць. НАСА без зайвого привернення уваги провело випробування місячного ліфта для програми HLS. Саме того, який буде встановлено в місячну модифікацію SpaceX Starship. У Готорні, що в Каліфорнії, астронавти Ніколь Ман і Дах Вилок у скафандрах випробували всі елементи управління ліфтом. Засувки воріт, інтерфейси розгортання пандуса для входу та виходу з кошика ліфта, доступний простір для вантажу і динамічні операції під час руху кошика по вертикальній рейковій системі. Астронавти дали зворотній зв'язок інженерам, тож, можливо, ще будуть поліпшення. А ще випробування з ліфтом проходять у лабораторії нейтральної плавучості в космічному центрі імені Джонсона в Х'юстоні. У Бока-Чіка відзначали Різдво та Новий рік, тож наприкінці минулого року зробили менше цікавого, ніж зазвичай. Наприклад, вогневе випробування Booster 10 довелося відкласти. Цей прототип першого ступеня вже успішно проходив кріо-випробування. Однак заповнити бак рідким киснем не вдалося. Довелось зливати його на майданчик. Хоча зазвичай кисень і метан повертають у баки наземної інфраструктури для зберігання. Для цього їх пропускають через теплообмінники, щоб знову охолодити. Мабуть, переривання заправки і скидання якось пов'язані з нещодавньою модернізацією насосів, переохолоджувачів, клапанів і трубопроводів на стороні сховища рідкого кисню. За кілька днів помітили потужну промивку, продувку баків наземної інфраструктури та орбітального стартового столу. Головне, що Booster 10 залишився живий і здоровий після всього цього, а наземну інфраструктуру поступово налагодили. 29 грудня вогневе випробування все ж провели. Усе пройшло добре. Перший ступінь готовий до польоту. Не обійшлося, проте, без курйозу. Під час тесту здуло 4-тонний контейнер. Що тут сказати? Не забувайте свої контейнери на стартовому майданчику Starship. Ну а слідом провели вогневе випробування з С-28. У нього запалили тільки один двигун, імітуючи гальмівний маневр на орбіті. Містер Ікс тут же відзначився візіонерським висловлюванням. На його думку, виробництво кораблів других ступенів має перевищувати на порядок кількість перших ступенів. Оскільки Супергеві повертатиметься на стартовий стіл приблизно за 6 хвилин після старту, і її гіпотетично можна підготувати до наступного старту всього за годину. А кораблям потрібно зробити кілька витків навколо Землі, щоб здійснити посадку на космодром. В ідеалі він хоче виробляти по 300 старшипів на рік. Поки Маск мріє, поруч зі стартовим столом демонтували вертикальний бак для води. Найімовірніше, потрібно звільнити місце для випарників для кисню і метану, щоб швидко вирівнювати тиск у відповідних баках наземної інфраструктури під час заправки обох ступенів. Такі ж випарники зараз встановили в Месі, куди переводять усі випробування. Там, до речі, продовжують грандіозне будівництво за допомогою великої техніки. Бурять ґрунт для заливки бетоном, буде фундамент для баків із кріогенними компонентами палива. І зводять підповерхневі стіни для захисту трубопроводів.
Не все гаразд із робочою конячкою SpaceX, ракетою Falcon 9. А точніше, з першим ступенем під номером 1058, який виконав 19 польотів та посадок. Він впав через сильні хвилі та вітер на посадковій баржі під час транспортування. Все через нерівномірне навантаження на різні опори під час посадки. Ступінь встав під невеликим кутом. Робот-тримач зміг дотягнутися своїми маніпуляторами не до всіх точок кріплення, розташованих внизу ступеня. До частини з них довелося закріпитися ланцюгами. У новіших бустерів посадкові опори самовирівнюються, тож цієї проблеми вже не буде. Прикро, адже це не лише ступінь рекордсменка, а й бустер, чий перший політ доставив на МКС 4 астронавтів у штатному режимі. До цього були випробувальні польоти, спочатку без людей, а потім із досвідченими Бобом і Дагом. Якщо поглянути на список ступенів флоту ракет сімейства Falcon, то у найближчої кількість польотів і посадок досягла 17-х. Тож для оновлення рекорду потрібно почекати лише кілька місяців. Все, що залишилось від ступеня 1058, вивантажили з баржі в порту Канаверу. Двигуни цілком ще можуть політати, а решта навряд чи доїде навіть до музею. І навіть на цьому тема рекордних чисел у SpaceX не розкрита. Виправімося. У Starlink вже 2,3 мільйона активних користувачів. На старті проєкту було важко повірити, що він досягне таких показників. Запуски. 22 грудня з майданчика SLC-2W бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета «Альфа». Носій компанії Firefly Aerospace мав відправити на низьку навколоземну орбіту експериментальний супутник компанії Lockheed Martin, оснащений антеною з електронним управлінням. Однак через збій у роботі другого ступеня носія апарат не вдалося вивести на цільову орбіту. Проте зв'язок із супутником було встановлено, і він, ймовірно, зможе виконати частину своїх завдань до того, як згорить в атмосфері. 23 грудня з майданчика SLC-40 бази космічних сил США на мисі Канаверал стартувала ракета SpaceX Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 23 супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був 19-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу Just Read the Instructions в Атлантичному океані. 24 грудня з майданчика SLC-4E бази космічних сил США Ванденберг стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту два розвідувальні супутники в інтересах Збройних сил Німеччини – Сарах-2 і Сарах-3. Для першого ступеня ракети це був 8-й політ. Він благополучно приземлився на посадковий майданчик LZ-4. 25 грудня з космодрому Цзюцюань стартувала ракета Куайчжоу-1А. Твердопаливний носій відправив на сонячно-синхронну орбіту 4 метеорологічні супутники Тяньму-1. Того ж дня з платформи в Південно-Китайському морі запустили ракету Чанчжен-11. Твердопаливний носій відправив на сонячно-синхронну орбіту 3 експериментальні супутники Шиянь-24С. 26 грудня КНР запустила 2 навігаційні супутники Бейдоу-3. Ракета Чанчжен-3Б стартувала з майданчика космодрому Січан, відправивши космічні апарати на середню навколоземну орбіту. Наступного дня КНР виконала ще один старт. Партія з 4 метеорологічних супутників Тяньму-1 була запущена на сонячно-синхронну орбіту ракетою Куайчжоу-1А, що стартувала з майданчика космодрому Цзюцюань. 29 грудня з майданчика LC-39A космічного центру імені Кеннеді відбувся старт ракети Falcon Heavy. У рамках місії USSF-52 носій відправив на орбіту космоплан X-37B з корисним навантаженням для НАСА і Збройних сил США. Перший ступінь складався з одноразового центрального блоку і задіяних в 5 бічних прискорювачів, які успішно приземлилися на посадкові майданчики LZ-1 та LZ-2. Менш ніж за 3 години SpaceX провела ще один запуск. З майданчика SLC-40 стартувала ракета Falcon 9. Носій відправив на низьку навколоземну орбіту 23 супутники широкосмугового зв'язку Starlink. Для першого ступеня ракети це був 12-й політ. Він здійснив успішну посадку на плавучу платформу A Shortfall of Gravitas в Атлантичному океані. Фінальний запуск 2023 року відбувся 30 грудня. Ракета Чанчжен-2С, що стартувала з космодрому Цзюцюань, відправила на низьку навколоземну орбіту 3 демонстраційні супутники широкосмугового зв'язку.
Про запуски останнього тижня грудня ми розповіли. Тепер погляньмо на статистику усіх стартів, проведених за останній місяць минулого року. У грудні 2023-го у світі було виконано 29 орбітальних запусків, на 11 більше, ніж за той самий місяць року 2022-го. Цього разу лідером за кількістю стартів стала Піднебесна. На рахунку КНР їх 13. Три з них були виконані комерційними ракетобудівними компаніями – iSpace, Galactic Energy та LandSpace. Скарбничка Сполучених Штатів Америки поповнилася 11 запусками, 9 з яких виконала компанія SpaceX, а решту 2 розділили між собою Rocket Lab і Firefly Aerospace. В останньої, до речі, старт пройшов не дуже вдало. З примітних американських стартів, мабуть, також можна відзначити запуск космоплана X-37B на ракеті Falcon Heavy. Сюрпризом грудня став південнокорейський запуск із морської платформи. Несподівано для всіх, безіменний твердопаливний носій від Агентства оборонного розвитку країни запустив перший у Південній Кореї приватний супутник радіолокаційного спостереження Землі. Решту 4 запуски грудня виконала РФ. Місяць не обійшовся і без суборбітальних стартів. Таких було виконано 4. Найприкметнішим із них виявився запуск місії NS-24, в рамках якої компанія Blue Origin повернула в стрій ракету New Shepard. Носій відправив у суборбітальний політ капсулу, на борту якої було 33 одиниці корисного навантаження. Вона сягнула висоти в 107 кілометрів, після чого здійснила м'яку посадку з використанням парашутів. На нашому каналі за бажанням можете переглянути мега-збірку фільмів НАСА, до якої увійшли повноцінні фільми про Хаббл, Спейс Шаттл, апарат Касіні, а також про епоху вояджерів у НАСА. Посилання на 6-годинну збірку ви знайдете в описі під цим випуском. Там же буде й посилання на підсумкове відео 2023 року, в якому ми опублікували результати голосування за його головні події. От воно до перегляду обов'язкове. І щоб пам'ять освіжити, і щоб краще бути підготовленими до подій 2024-го. Говорячи про підсумки минулого випуску за жовтень, головними ви тоді обрали новини про аномально велику планету, норвезький космодром та грошові вливання в сеті. Якщо раптом пропустили той випуск, в описі буде посилання. Можете надолужити. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, які висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими, у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. І на завершення, як завжди, хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, Buy Me a Coffee і Patreon. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати і публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи уваги на рекламодавців, і робити те, що ми справді любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом із вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому під відео коментарі. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож, це і були всі цікаві пропущені події минулого місяця. Не забувайте про подобайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже наступної суботи. Чао!